Про ситуацію на сході нашої держави. Довкола Соледара інформації дуже багато, ми її бачимо, але особливо не реагуємо, тому що це можуть бути інформаційні вкиди і вона не відповідати дійсності. Врешті, якою є ваша думка з цього приводу? Що нині там відбувається та якими є перспективи? Ну, давайте вже традиційно почнемо з того, що власна інформація попередня громадської ініціативи «Права справа», яку я озвучу в вашому ефірі, а це про передислокацію підрозділів 76-ї повітряно-десантної дивізії місця постійної дислокації Псков. Мовиться про передислокацію власне на Сватівсько-Кремінському напрямку, підтвердила британська розвідка. Тому я чергово дякую вашому телеканалу за можливість донесення оперативної інформації безпосередньо як з окупованих територій, так і лінії фронту. Що стосується Бахмутського напрямку, дійсно інформації дуже багато, її треба власне критично аналізувати. Тим більше, що лунають досить контроверсійні версії, як з української сторони, зокрема журналіст Бутусов оприлюднив, що це ледь не поразка, так і відповідно з боку наших так званих західних експертів. Менше з тим, те, що наразі відбувається в районі Соледару. Місто не окуповано повністю, як би це не хотілося, не західним експертам, не відповідно українським корисним ідіотам. Бо запеклі бої точаться по лінії залізничної дороги і відповідно річки Бахмутка. Навіть не ми не будемо називати конкретні місця, тим більше, що сьогодні є заява Ганни Маляр про, ну скажімо так, досить стриманий характер оприлюднення інформації щодо подій навколо Соледару. Але я ще раз хотів би зауважити. Соледар – це агломерація населених пунктів. Це не міська забудова тільки в районі ЦНАПу. Це декілька населених пунктів, які входять в адміністративну межу власне цього міста. І відповідно, річка Бахмутка, якщо навіть українські військові перейшли на той берег, то це так само адміністративна межа міста Соледара. Тому говорити про повне взяття цього міста немає жодних підстав. Наразі те, що можемо коментувати, з'явилася інформація, що окупантам вдалося зайняти адміністративне приміщення, так звану промку, в районі соляної шахти номер 7. Але менше з тим, я ще раз підкреслюю, всі спроби атакувати окупантів, створити оперативне оточення Збройних сил України в районі Соледара, вони наразі не мають жодного успіху. Тобто основне завдання окупантів – взяття під безпосередній контроль логістики Збройних сил України, а це траса Бахмут-Соледар-Сіверськ, вони на сьогодні не виконані. Мовиться про те, що завданням окупантів не є контроль за населеним пунктом Соледар або підприємством Артемсіль, як нас цьому намагаються переконати. Основне завдання окупантів – це логістика, це порушення шляху сполучення і забезпечення матеріально-технічного гарнізону Збройних сил України, який тримає героїчну оборону в районі Бахмута. Цього не відбулося. Не відбулося це і відповідно на іншій ділянці фронту в районі населеного пункту Кліщівки, не зважаючи на всі спроби окупантів продавити українську оборону. Там так само завданнями є не контроль за населеним пунктом, а відповідна локація. Траса Бахмут-Костянтинівка. На сьогодні ми можемо констатувати те, що всі траси, себто логістика Збройних сил України не порушена, знаходиться під контролем наших захисників. А це основне, тобто ніяких передумов говорити про тактичні успіхи російських окупантів наразі немає. Не виконані плани. Наголошую і підкреслюю ще раз, основні плани – це оперативне оточення українського угрупування в районі Бахмута. Оперативне оточення, пояснюю експертам, це взяття під вогневий контроль саме локацій. Пане Дмитре, от ви зараз говорите за Бахмут, ми до нього повернемось. Я хочу ще вам поставте запитання стосовно Соледару. Ми пам'ятаємо, думаю, що ви теж бачили це відео, коли вагнерівці, перебуваючи
поблизу Солодара, на Солодарському напрямку, зверталися до генштабу Росії, щоб їм надійшла підмога, боєприпаси і люди, тому що у них дуже великі втрати. І скажіть, за вашим спостереженням і те, що ви думаєте, після цього відео, чи надали їм допомогу, тому що пам'ятаємо, між ПВК «Вагнер» і між Міноборони Росії, загалом між кадровими російськими військами, у них є там конфлікти. Що ви думаєте стосовно цього? Давайте говорити не думати, а власне робити акцент на російських джерелах, які повідомляють про те, що Пригожин терміново вилетів на зустріч з Путіним, де вирішувалася власне доля ПВК «Вагнер». До речі, там так само російська вже сторона підкреслює, що питання забезпечення снарядами і взагалі матеріально-технічного забезпечення ПВК «Вагнер» з боку Міністерства оборони Російської Федерації наразі не вирішено. Це основне. Тобто, незважаючи на переможні реляції Пригожина, нагородження членів ПВК «Вагнер», основне питання, а це матеріально-технічного забезпечення і подальшої взаємодії зі Збройними силами Російської Федерації, не вирішені. Тобто підтвердилася та теза, що ПВК «Вагнер» фактично утилізували в «Солідарі». Я нагадаю, ми в попередніх передачах з вами говорили про те, що їх фактично запустили в міську забудову, і при цьому повітряно-десантні війська Російської Федерації заблокували виходи з міста, перекривши напрямки з півдня і півночі. Причому, я ще раз підкреслюю, локація Збройних сил України не була порушена від слова «абсолютно». Тобто йшлося про те, що підрозділи Збройних сил Російської Федерації виступали в якості загарад отрядів. І головне, сам Пригожин підкреслив і підтвердив фантастичні втрати членів ПВК «Вагнер». І головне, шановні колеги, я знов дякую за нашу співпрацю, за допомогу в донесенні інформації. Наразі Пригожин змушений визнати, що так звана мобілізація, себто вербування спецконтингенту в колоніях Російської Федерації, зазнала певних змін. Немає охочих вже, так як на перших початках, їхати і воювати в Україні. Оце головне. Тобто можемо говорити про те, що власне нас почули не тільки в Україні, але й відповідно Російській Федерації. Я підкреслю, це заяви самого Пригожина.